якісна музика, неперевершені спецефекти, вражаюче лазерне шоу, віртуозні музиканти і запальний диригент. Коли до Покровська приїздить прайм-оркестра, всі білети продані заздалегідь. Все просто. Цей колектив вважають унікальним явищем на європейській сцені. І ті, хто хоч раз побував на їхньому виступі, приходять знов і знов. Прихований в простих речах. Кожен живе музикою і колективом. Це справжня музична родина. Співачка Альона Левашова в прайм-оркестра від самого початку. Вона вже 5 років подорожує з гуртом, а її номери просто неможливо забути. She told me her name was Billie Jean. She called a scene that every heart jumped at the wind. Be the one who will dance in a floor and then run. People always told me, be careful what you do. I'm gonna rub it in our girl's eyes. And mother always told me, be careful for your love and be careful what you do. Исполняю все жанры. За 5 лет у нас было много экспериментов. Я пою рок-музыку, и классическую музыку, и джазовую музыку, и поп, и R&B у нас вот недавно появились песни. Ну, в общем, все, что есть в музыкальном мире, все мы можем. Виконує кавери на відомі світові хіти. А це не так і просто, адже щоб переспівати першого виконавця, потрібна неабияка майстерність. Hear myself, I'm on the dance.
как-то не очень хочется. Хочется внести что-то, привнести что-то свое, потому что если брать знаменитые песни, известные на весь мир, их уже исполнило большое количество людей, и уже с разными голосами, лучше и хуже. Просто, мне кажется, нужно петь от сердца, от души, и люди поймут и полюбят, в общем, то, что прочтение, свое прочтение. Співака є щоденною. Тут не може бути ані відпусток, ані вихідних. Здивовані, але це дійсно реалії життя всіх, хто зв'язав свою долю з музикою. З оркестром ми репетируємо по 3 часа, когда мы готовимся к поездке. Самостоятельно я занимаюсь по 5 часов вокалом каждый день. Это для меня как тренажерный зал. Если не заниматься ежедневно, то связки, это мышцы, они отвыкают, и невозможно исполнить те произведения, которые у нас в программе. Они очень сложные. Поэтому оркестр держит меня, в общем, в форме, заставляет меня много заниматься и постоянно развиваться, потому что с каждым годом программа становится сильнее, ярче, технически сложнее, поэтому нужно все время себя развивать. Крім того, що Альона є вокалісткою прайм-оркестра, у дівчини є і власний гурт – кавер-група «Манери». Це один з найбільш різнобічних і професійних кавер-проєктів. У їхній репертуар входять мало не всі музичні напрямки, такі як рок, поп, електронна музика, припаті, джаз, лаунж. Географія виступів не обмежена рідним Харковом. Група «Манера» постійно гастролює по всім містам України та ближнього зарубіжжя. Что мое увлечение – это как раз оркестр. Я здесь полноценно занимаюсь творчеством, работаю для себя. А группа – это просто заработок. Я работаю, делаю репертуар, который любят люди, который продается. Повірити, але доля Альони могла скластись геть інакше, якби дівчина свого часу не взяла все у власні руки. Так, звісно, бути музикантом – це романтика, але батьки дівчини мали на це власну думку. У мене 2 вищих образования, консерваторія Харківська. Училась в 10-летке в Харьковской школе, интернате для одаренных детей. Начинала как скрипачка, а потом продолжила уже в 2 отделениях.
детства хотела петь, но, к сожалению, мне родители запрещали, говорили, что вокал – это не совсем та профессия, которой я смогу зарабатывать деньги, что нужно найти что-то серьезное, чтобы потом устроиться на работу, преподавать и все такое. Но когда я поступила в консерваторию, я поняла, что уже у меня нет сил сдерживать себя. И я тайно поступила на второй отдел, и потом уже тайно раскрылась, когда я начала показывать какие-то вот... ну, в общем, петь лучше, чем обычно. Вот тут уже мама и заподозрила, что что-то не так. Вот, и все пошло-поехало, потом я уже переключилась просто полностью на вокал. Ну, я как-то чувствую себя счастливой, когда я пою. Вже не вперше прайм-оркестра відвідують головну сцену Покровська і кожного разу привозять щось нове і неймовірно цікаве. За 5 років свого існування колектив зібрав великий багаж пісень. Як кажуть про них вдячні глядачі, ловимо себе на думці, що під час виступу просто забуваємо дихати. На концерті така панує енергетика, яку неможливо передати на словах. Це наче кохання, і воно взаємне. Оркестра.